У так званій зоні АТО з 24 червня триває хлібне перемир'я. Сторони домовились не стріляти, поки збирають врожай зернових. Тим часом до лікарні імені Мечникова за останній тиждень доставили 7 бійців з мінно-вибуховими пораненнями і травмами. Один із них у дуже тяжкому стані. Уламки роздрібнили лобову кістку і прошили груди. Крім того, поранення шлунка, кишківника, селезінки. Нирку довелося видалити. Переліта за последние два дня около 5 литров крови и плазмы. Проводят наши доктора усиленную терапию. И две операции, которые он перенес в воскресенье, говорят о том, что шансов выжить было крайне мало. Идет с небольшой положительной динамикой. Боец пришел в сознание. И мы делаем все возможное, чтобы он выжил.